Ти чесна жінка. Ти не продаєш своєї вроди і пестощів за гроші. Нещирих поцілунків не даєш за лакомство нещасне за розкоші. Ти горда жінка. Ти не увійшла в кубельце звити дружніми руками. Найтяжчу працю ти собі взяла. Несеш мовчазно довгими роками. Ти добра жінка. Слів терпких нема у тебе для таких, що впали низько, хоч злидні перетерпіла й сама, хоч і тобі була спокуса близько. Ти щира жінка, тим своє чоло ти хилиш низько про таких, згадавши, що продаються. Знаєш, як було їм гірко й солодко в неволю впавши. Бо продалась і ти, не за срібло і не за ласощі, не за дарунки, але за те пестливе тепло, за речі любі та за поцілунки. Все ж голод серця гнав тебе за тим, у кого в очах діамант ясні, чи сміх тобі здавався золотим, а кучері були, мов грона рясні. Не тіло ти, а душу продала, свій хист і розум віддала в неволю, у каторгу довічну завдала, і гірко й солодко тобі до болю.